Добрий день. Сьогодні ми з вами пройдемося по етапам сетапу моделі. Перш за все, перед тим як почати сетап, потрібно узгодити версію Revit. Самий розповсюджений випадок нашого сетапу це коли у нас є дизайн моделі. Тому ми можемо відштовхуватися від версії Revit дизайн моделей. Але це потрібно узгодити з PL, тому що можливо, що версія буде вища. Головне, щоб не нижча. Якщо нічого не узгоджено, або PL ще нічого з клієнтом не обговорював, то краще використовувати версію таку саму, як і дизайн моделей. Пройдемося по всім крокам. На прикладі Revit 22 недавно сетапався проєкт. Так, от. Почнімо. Перш за все, ми створюємо новий проєкт на основі темплейту, який створили для створення темплейтів моделей. Він знаходиться на нашому сервері. На нашому сервері є папка PNC Process Doc. Заходимо сюди, потім Family Warehouse, потім 13Z General. Далі Template Models. Тут Revit Project Template for All System. Тут є темплейт файл. Вибираємо його як темплейт. Все, ми бачимо, темплейт файл у нас примінився. Створюємо новий проект на основі цього файлу. Тут трохи його оновлює. Це має бути швидко. Далі. Ось у нас засетапився, стартанув наш проект. Перш за все, давайте збережемо його як централку. Можна зберегти через Collaborate, створити модель. Збережу її в себе на локальному диску. Хай буде Project 2. Зберігаємо. Тут вибираємо, що це, скоріш за все, буде нетворк, тому що ми зазвичай спочатку зберігаємо, ми завжди зберігаємо темплейт на нашому сервері, а самі системні моделі вже потім йдуть в клауд, тому це нетворк. Окей, все. У нас з'явилися ворксети. Я налаштовувати їх відео не буду, але вам в процесі сетапу моделі потрібно створити базові ворксети. Ось вони є весь їх список є ось тут. В листах Project Info, Start Page. Тут прописані всі ворксети і які в них дефолтні Visibility Settings мають бути. Я не буду створювати, просто не забудьте про це. Далі. Зазвичай я йду і створюю дефолтний 3D-вид, в якому маю вже з темплейту є якісь дві осі і левели. Далі я включаю відображення точок. Йдемо в Visibility Graphic Override. Це можна на англійській розкладці VV, або як вам зручно, можете в Properties тут Edit нажати, або як вам зручно. Головне попасти в це меню. Model Categories. Далі ми тут шукаємо сайт. Відкриваємо, і тут у нас є виключені три точки. Ми включаємо Internal Origin, Project Base Point і Survey Point. Бачимо їх Internal Origin, Project, Survey, всі в нулях стоять. Далі ми йдемо і лінкуємо наші дизайн-моделі. Так, перш за все, головна модель вважається архітектурна, і ми будемо відштовхуватися від неї. Ми знаходимо нашу архітектурну дизайн-модель, дивимося Positioning, потрібно лінкувати Internal Origin to Internal Origin, тому що
internal origin це точка, яка ніколи не може рухатись. Якщо нам потрібно змінити відстань від контенту до цієї точки, то ми мусимо рухати контент інакше ніяк. Так ось, лінкуємо, як воно нам пропонує. Його швиденько лінкує. Це може зайняти деякий час, в залежності від того, які там моделі. Можливо, буде оновлювати, можливо, ні. Ну, ось так. Все. Маємо залінковану модель. Окей. Ось ми маємо наші точки інтернали співпадають. Ось сіренька це точка із лінку, а наша це кольорова. Бачимо, що модель якось стала, інтернали співпали, бо ми так лінкували. Далі ми можемо побачити, що Project Base Point лінкової моделі стоїть десь тут, а Survey взагалі десь далеко. Так ось. Далі нам треба скопіювати систему координат із лінкової моделі в нашу модель. Це робиться дуже просто. Зараз, коли воно трошки відлагає, я вам це покажу. Давайте для зручності ми вимкнемо весь контент, щоб модель не лагала. Ні, не всі. Так, знайдемо Levels і Grids Invert. Всі інші вимкнемо. А тут ми вимкнемо, знайдемо сайт. Сайт. І вимкнемо все крім нього. Щоб нам просто легше було. Якісь елементи, це для нас не важливо. До речі, так як ми користуємося 22-м ревітом, для зручності ми також можемо вимкнути осі, але ось цей у нас в нашій моделі тільки ці дві, тому отак. Далі. Все. Ми все вимкнули, нам тепер все зручно видно. Ми пройдемо Manage, Coordinates, і тут є така от кнопка Acquire Coordinates. Ви можете почитати, що тут написано, я не буду. Ми нажимаємо її, вибираємо нашу лінковану модель. Вона нам пише тут, що щось там вже зробило. Це нам не важливо. Далі. Вам може здатися, що нічого не змінилося. Але, якщо ми нажмемо на точки, ми побачимо, що у них змінилися координати. І так, координати змінилися, значить, все стало так, як нам треба. Далі, ми виділяємо наш Survey Point Internal. Ми відкліпаємо його і переносимо в 0. Є. Далі треба його закліпати знову. Далі ми йдемо. Виділяємо наш Project Base Point. І тепер нам треба перенести Project Base Point в місце, де він знаходиться. З ним нічого не потрібно робити, просто переміщуйте, як вам зручно. Align, Move, типу, головне, будьте уважні. Але майте на увазі, що це не критична точка, і вона може бути вирівняна потім. Маємо, що вона знаходиться в нас на нульовому левелі, все співпало, ми її в плані перемістили. Типу, все добре. Якщо хочете, ви можете перевірити координати. Маємо, типу, тут 175, 222, 463, 128. Виділяємо точку із лінку, перевіряємо, цифри співпадають. Давайте тоді ще перевіримо East-West. 978, 183, 1, 31, 256. Виділяємо нашу. Маємо те ж саме. Elevation, кут те ж саме. Все. Майже налаштована система. Бачимо, що у нас тепер точки співпадають. 0 наш в нулі. 0 з лінка також. І все добре. Йдемо далі. Інтернали також співпадають. Далі
ми йдемо в Coordinates. Ой, вибачте, йдемо в Location, йдемо в Site. Ну, і перейменовуємо систему координат в Coordination. Coordination System. В досках пишемо CCS. Готово. Далі. Далі все дуже просто. Нам потрібно додати левели та осі в нашу модель. Це дуже просто. Ми просто виділяємо архітектурну модель, левели з архітектурної моделі, копіюємо і вставляємо в нашу модель. Слідкуйте за ворксетом. Вони мають бути в вірному ворксеті, але зараз я скіпую цей момент. Далі. Ви бачите, що ми маємо другий поверх, тут другий поверх, тут перший, тут перший. Я б не рекомендував вам видаляти наші, тому що зламається ця структура, це дерево. Щоб його потім не налаштовувати, я б краще зробив би трошки по-іншому. Я б замінив би другий левел, який ми скопіювали, на те, що ми маємо. Тут, наприклад, нижнє підчеркування. Дивимося, відмітка його 18. І міняємо тут на 18. Все, вони в нас по левелу співпадають. Цей можна видалити, а в цьому прибрати ім'я. І те саме ми пророблюємо із левелом 1. Але тут це легше, бо в них elevation співпав. First floor. Точно, вибачте, забув. Або взагалі ми робимо отак. Левел вдаляємо. Цей перейменовуємо. Ви можете перейменувати, я не перейменовую. Це на даному етапі не важливо. Далі. Далі нам потрібно щось зробити з осями. В принципі, дефолтні осі ми можемо видалити, це ні на що не впливає, структуру нам не змінює. Далі можемо створити вид другого поверху, наприклад. У нас перший вже є. Бачимо тут осі. Ми можемо зробити те саме, скрити все крім осей. Я думаю, що ми і так зможемо виділити всі осі, які нам треба. Виділяємо осі. Це трошки такий процес не дуже веселий. Копіюємо, вставляємо в те саме місце. Все. Маємо налаштовані осі. Можемо вимкнути це в лінк, щоб все. Маємо осі. Scopebox. Так, зупинилися на скоупбоксах. Якщо у вас одна зона, взагалі скіпаєте це. Якщо у вас декілька зон, робіть то скоупбокси так, як в DD. Так само і матчлайни. Скоріше за все, вони будуть дизайн моделі. Далі. Ми маємо налаштовані осі, налаштовані левели. Нам потрібно лише поправити їх трошки, можливо. Краще за все це робити на секшенах. Давайте зробимо пару секшенів. Подивимося, як це виглядає. Я б відразу вимкнув всі ось ці галочки, щоб максимально площадь захоплення була. Переходимо сюди, в розріз. Так, у нас просто вимкнутий лінк, ми його вимикаємо. Наші левели в 3D рухаємо, вирівнюємо. Дивіться, щоб сімейство левелів було однакове. Беремо цей, приміняємо до наших, все.
воно його примінило. Далі вирівнюєте ось, якщо потрібно. Також в 3D, щоб це було для всіх однаково. Все, один розріз ми поправили. І ще один розріз треба зробити. Все те саме. Вимикаємо галочки. Максимальна глибина. Йдемо в вид. Для зручності вимикаємо лінк. І вирівнюємо. Ой. Також в 3D. Щоб це було для всіх видів. Все, маємо все вирівняне. Далі. Поки що нам ці секшени не потрібні. Далі. Для того, щоб впевнитися, що в нас немає ніяких проблем, нам потрібно порівняти системи координат в інших моделях. Лінкуємо структурну модель, якщо вона є. Маємо структурну модель, також лінкуємо internal to internal. Зараз, якщо вони не співпадуть, то буде наглядно видно. Якщо співпадуть, то також буде наглядно видно, що у нас все окей. Ну тут зазвичай так, що моделі друг друга полінковані, то вони виглядає так, ніби у нас все окей. Можемо вимкнути лінк архітектури, щоб він нам не заважав. Маємо нашу точку, лінковану точку, все співпадає. Що у нас по survey точкам? Наш 0, лінкований 0. Все добре. А також бачимо, інтерно співпадають, бо ми по ним лінкуємо. Бачимо, що в нас є додатковий левел, якого не було в архітектурі. Можемо його додати. Скоріш за все, він використовується десь тут для фундаментів, і що він не використовується в архітектурі. Все просто так само копіюємо його, вставляємо для себе. Готово. Нічого страшного, там якісь конфлікти. Також далі можемо пройти на Elevation, подивитися, як цей новий левел, де він дівся. Бачимо, що тут щось не так з осями, якісь нові назви. Тому, можливо, це викличе NF. Можливо, ні. Можливо, це осі додаткові якісь. На цьому етапі вам потрібно вже йти в DD, робити оверлей і порівнювати відстані між осями, які вони є. Ну, як вони є в DD. Якщо там є якісь неточності, то це потрібно писати NF. Ще один момент, який ми не проговорили. У нас ще є Property Line. Так, щодо Property Line. Якщо вона є в залінкованих моделях, ви можете її скопіювати і потім перевірити з кресленнями, звірити з DD. Ну, якщо нема, там вже починається зовсім інша історія, і це дуже довго тут розказувати. Тому на цьому етапі ми пропустимо етап обговорення Property Line і підемо далі. Далі, що ми маємо? Ми маємо, що у нас є левели осі, але немає маркерів. Що ми робимо? Ми йдемо, наприклад, на перший левел. Скриваємо тут залінковані моделі. Вони нам не потрібні. Цей скоупбокс нам також не потрібен. Дивимося, де у нас кут. Кут наш знаходиться
який найближче до якоїсь із точок, це кут, де перетинаються вісь A і вісь 1. Далі ми йдемо, створюємо підлогу, саму звичайну підлогу, створюємо base point marker. Так, товщина його 0,6. Тут ви змініть йому вигляд відповідно до презентації. Я просто виберу щось. Хай буде це. Неважливо, на даному етапі нам це не важливо. Товщина його 6. Окей. Але ви зробіть його як в презентації. Маємо далі 2 на 2. Це вже тонкощі, тут ви як хочете це робіть. Маємо ось таку штуковину. Перш за все, вона має бути понизу за align з левелом, тому ми піднімаємо її на товщину. Далі потрібно виставити її в якихось адекватних розмірах. Ну, хай буде в нашому випадку 10. Це може бути довільно. Головне, щоб вона була поза контентом, який ви яким будете моделити в майбутньому. Наприклад, якщо тут є якісь стіни, то краще від них трошки відступити, щоб воно не клешилось з контентом. Так, його тут не видно, тому що у нас скриті підлоги. Нам треба вимкнути підлогу. Ось вона. Знаходиться на першому левелі. Далі це потрібно додати на кожен левел. Paste, Selected Levels, 2, 3, 4, 5, 6, Solar, Mechanical Bulkhead, Mechanical Roof. Думаю, якось так. Ну, добре, давайте виділимо всі, ще раз подивимося. Угу. Є. Бачимо, що у нас тут поряд два левела. Виглядає так, що основний левел це ось цей. А це якийсь допоміжний. Тому ми для нього видалимо. Навіщо нам дублювати, якщо воно в координації буде одним левелом іти? Головне, щоб воно було на основному левелі, який буде саме використовуватись в координації. Все, бачите, у нас це створено. По факту, ви вже мали перевірити осі, щоб всі відстані були такі самі, як DD. Будьте уважні, тому що може стояти у розмірі округлення, і може скластися, що воно ніби все вірно, але там є маленькі неточності, які інколи важливі, інколи ні. Це важко дізнатися на самому початку. Саме краще це поставити розміри до 256 і перевірити, щоб тут не було ніяких побічних долей розміру. Бачимо, що в цьому проєкті все ок, тому нам лише потрібно перевірити, щоб в DD ми мали такі самі офсети, такі самі назви і взагалі такий самий layout осей по всім системам. Оверлей ми тут робити не будемо, просто майте це на увазі. Після виконання цих всіх дій, по факту, ваша модель вже готова і ви можете передавати її, саме модель, на перевірку.
Далі вам ще треба написати NF, якщо ви знайшли якісь розбіжності в розмірах або в координаційних системах між моделями. Потім після цього заповнюється Processor Review документ. Це також ми тут не будемо обговорювати, тому що там у нас зараз є два види координації, вони там можуть по-різному заповнюватись і так далі. Тому це окремий етап. Це прописано в презентації. Можете там почитати. Ну, то я думаю, що це все. По факту модель засетаплена. Так, я не лінкував сюди інші моделі, не бачу в цьому сенсу, але коли ви сетапите, то краще зробіть, щоб перевірити, чи все ок, чи ні. Також, якщо ви використовуєте Revit старше, 22 і старше, ви можете не використовувати 3D-лінії і 3D-текст для того, щоб позначити крайні осі для 3D-DBG. Ви можете користуватися ось цим тулом, який вже вставлений дефолтно в Revit. Він вам покаже осі на кожному левелі, який ви включите, і вони будуть відображатися в Revit в DVG-шці, яку ви вигрузите з цього 3D-виду. Тому 3D-лінії, 3D-текст для таких версій Revit не потрібен. Для версії молодше, ніж 22, так, потрібно буде малювати 3D-лінії для крайніх осей, підписувати їх, і в такому вигляді це вивантажувати в DVG 3D-від. А з 2D-видом ніяких проблем не буде. Також ці види потрібні для процесу review документа, ви там їх лінкуєте. І останнє, що треба ще зробити, це заповнити дані проєкту. Тут все просто. Ви заходите на цю сторінку, потім йдете в Manage, Project Information. І тут ви це все можете заповнити. Давайте пройдемося просто. Що маємо? Client name. Тут можете написати. Адресу. Це також ви VPL можете дізнатися там адресу. Project name. Якийсь name. Project number. Project number зазвичай може бути в вікі, якщо він заповнений, якщо ні, то це допіяло. Та й в принципі все. Маєте. У вас все оновилось, Project number тут оновився, Project address тут оновився, name оновився. Далі лого компанії. Це у нас на сервері лежать лого, ви просто сюди картинку вставляєте тої компанії, яка вам потрібна. Та й все. Далі зберігаєте це як централку в папці темплейтів і все готово. Все, модель засетаплена.